Я хочу пити твої довбані сльози, наче це кров Христова. Всім привіт, з вами Морен. Сьогодні я вам принесла огляд на другу частину Аделіни, яка називається «Полювання на Аделіну» від H.D. Carlton. Готуйтесь, тому що будемо ми з вами дуже довго сьогодні страждати. Я думаю, що цей огляд буде ще навіть довшим за попередній і набагато гірший. В тому плані, що ми будемо обговорювати ще більш всерті речі. У нас ось навіть перед тим, як почнеться книга, є попередження від автора. Ця книга значно темніша за першу. І на цій ноті хочу якраз і вам викотити перелік тригерних попереджень. У нас тут буде що? Насильство, кровіща, згадання, дуже-дуже гидкі ситуації і збочений с**. По іменах в нас це дуже просто. Головна героїня Аделіна, я її називаю Миша, і головний герой Зейд, я називаю його Кобель. Але йому більше подобається, щоб його називали Богом. Проте не завжди ми можемо отримувати те, що ми хочемо, тому я називатиму його як завжди. Тож, наприкінці минулої частини Аделіну схопили люди Макса, з яким вона зв'язалась випадково разом зі своєю подружкою, а Кобель потрапив у пастку, яку для нього зробило товариство. Це ось ця таємна організація, яка управляє урядом. І от на початку цієї частини Миша прокидається в саморобній лікарні, куди її привезли викрадачі. Боже, хіба так відчувається життя? Це не може бути смерть. Тоді я була б спокійна і, можливо, я закохалася в сталкера, але чорти б мене драли, якщо я не потраплю до райських воріт. Я б на це заслужила. Ні, зайчик, ти би 100% відправилась прямо в пекло на Диявол Експрес, просто як мінімум за те, що в минулій частині називала Кобеля Богом. Ви, до речі, поки я буду це все зачитувати, звертайте увагу на всі релігійні метафори і відсилки, тому що авторка у другій частині зовсім якось на цій темі. Поки вона валяється вся в болю, їй погано, вона також чує розмову викрадачів і їй дуже швидко зрозуміло, що її сп***ли по наказу товариства і мають її продати за дуже багато грошей, тому що вона ж дівка Зет. Якщо кому цікаво, її мають продати за 12 мільйонів доларів. Ну так, ніхуя. Я б за неї 5 копійок не дала, але то вже таке. Я не знаю, чому мене кинули в це лайно, але вони повинні витягнути мене з цього всертого салату зіпсованості. Мені тут не місце. Я належу до салату повного фруктів і овочів. Що? А тепер уявіть собі цілу книгу, десь на скільки, 400, може 500 сторінок, ось такої прози. Я в деяких моментах, чесно, майже ридала кривавими слізьми, тому що я просто не могла в це повірити. Прикол в чому? Її ж збили машиною, і вона потрапила в ДТП на своїй машині, і коли її звідти витягали, в неї сталося таке, що два дуже глибоких порізи на спині, плюс вона ще вся побита, щось голова в неї, там трошки вдари на ноги, руки. Ну, як можете собі уявити, що буває, коли ви в машині перекидаєтесь. І місцевий лікар, який, типу, підпільно працює на цих викрадачів, вирубає її наркозом для того, щоб позашивати всі ці рани. Тут у нас також підвезли фішку, де у неї в голові Кобель нібито розмовляє з нею. Едді, крихітко, мені треба, щоб ти боролась заради мене. Добре, мені потрібно, щоб ти вижила, поки я тебе не знайду. Це в черговий раз доводить, що якщо здавалось, ніби книга не може стати гірше, завжди є куди всиратись. Через якийсь час Миша знову прокидається і дізнається, що пройшло 5 днів з того моменту, як її вкрали. І тут же нагадує нам про свої неперевершені інтелектуальні здібності. Вона думає, що боїться викрадачів, тому що ці чоловіки, вони не тільки здатні мені нашкодити, вони можуть мене вбити. Якби вони це зробили, то вони, мабуть, ще тупіші за тебе, тому що це все одно, щоб взяти купу грошей і її підпалити, бо ти ж в них, типу, цінний товар. До речі, вона така дорога і цінна цяцька, що її всю книгу називають діамантом, що мене ще сильніше роз...
захапали. Хоча в якомусь сенсі це правда, тому що ціна на мишу так само невиправдано задерта, як і на діаманти. Між тим, ми нібито повертаємось трохи назад до кобеля, і якраз після ось цієї несподіваної атаки, де там щось бімби попідривались, він зустрічається з Клер. Це жінка Марка, який був ось тим гидотним політиком в минулій частині, і тоді в нас згадувалася жінка в контексті того, що от вона виглядає як типова дружина, над якою знущаються, яку б'ють, але тут виявляється, що насправді вона була розумом всієї цієї історії. Тобто Клер фактично управляє урядом і всім-всім, що відбувається. І ось в чат входить безмежне его кобеля. Я вам за 2 сторінки наобирала перлів з його думок, але Клер ніколи не мала справи з таким чоловіком, як я. Ви ж не забувайте, він же один-єдиний такий особливий на весь світ. Ця сука може бути холодною, як лід, але це не захистить її від мого вогню. Я не просто загроза, я катастрофа. Господи Боже, це дуже ще смішно читати, коли людинка піймана і її збираються запхати в фургончик і кудись незрозуміло відвести, а замість того, щоб думати, як втікти, воно сидить і думає, я просто катастрофа. Мене від нього нудить настільки, що дуже важко це передати словами. Я за своє життя дуже мало зустрічала людей, які в мене викликають неконтрольовану відразу, неконтрольовану негативну реакцію. І от він серед фіктивних персонажів також свого роду діамант, тому що мені хочеться просто от залізти в цю книгу і його власними руками придушити. Вибачте, це в мене навіть сценарії не було, я просто вже починаю не витримувати. Грузять його в фургон разом з його правою рукою Джеєм, який в нас буде тут постійно теж тусуватись. І начебто все дуже погано, але в них є магічні суперсекретні блютуз-навушники, які не видно взагалі. Вони досі працюють, і саме за допомогою них вони хитро примудряються призвати на допомогу своїх інших співробітників. Вони дуже швидко прибувають, також таранять чи щось таке цей фургон. Ну, коротше, забирають Джея і кобеля до себе. І одразу везуть їх у лікарню, тому що вони ж теж всі побиті. Але він не хоче там залишатись, тому що він дізнався, що мишу вкрали. В нього психи, він розносить повністю всю свою палату. Я знищення. Трошки заспокоївшись, він все ж таки вирішує залишитись в палаті, тому що його співробітники також не хочуть його нікуди відпускати, і от вони починають шукати мишу, а вона тим часом прокидається і бачить лікаря, який каже, що він допоможе їй втекти, але за його поведінкою вона думає, що щось дуже дивне відбувається, він якийсь мутний, і вона не хоче з ним іти, на що він одразу показує свою справжню натуру, тому що його обличчя перетворюється на розлюченого демона. Зацініть заодно якість письма. Це я брала не з українського перекладу, я читала це все в оригіналі і перекладала також на українську, зберігаючи ось цю всертість. Вона лякається його реакції, але погоджується з ним таки кудись піти, тому що не знає, як по-іншому діяти, бо її викрадачів ніде не видно. Але поки вона йде з ним по будівлі, вона бачить скальпель, хватає його і нападає на цього лікаря. В них починається така собі бійка. Все виглядає дуже погано для миші, але тут з'являються її викрадачі і пристрілюють цього лікаря, тому що як він посмів чіпати діаманти. Тут, до речі, ще під час всього цього дійства був один з моїх найулюбленіших прикладів кінченої прози і банального нерозуміння того, як працює людське тіло. Обличчя доктора Харрісона спотворює чиста лють. Його зіниці розширені на стільки, що вони майже чорні. Зіниці і так чорні, окей? І це можна було б звалити на якусь помилку, на неуважність, але в нас це не останній раз, де авторка губиться в тому, що в очах розширюється, що чорніє і що таке взагалі зіниця. Тож, врятували викрадачі мишу від злого лікаря, який хотів явно щось з нею погане зробити, і вони їй кажуть, що зараз перевезуть її до Франчески. Це мадама, яка тренує дівчат перед аукціоном і навчає
навчає їх, як догодити своєму майбутньому хазяїну. До речі, ще з приводу імен, викрадачів двоє наразі, але вам треба пам'ятати Ріо. Їх зараз Рік і Ріо, але Ріо в нас буде часто з'являтися і повторюватись, тож можете його відмітити собі трошки. І ось її нарешті довезли до нового дому. Рік простягає руку в бік двоповерхового колоніального будинку, представляючи його так, наче я в п'ятизірковому ресторані, а він знімає кришку з моєї тарілки, щоб показати найкращу їжу, яку я коли-небудь куштувала. Я ніколи не була у такому шикарному місці, але з відео, які я бачила в інтернеті, це виглядає як купа дитячих порцій піни та паличок, загорнутих у м'ясо. Отже, непривабливо. Хтось услідкував за цим порівнянням? І на воно було таке ускладнене. Продовжуючи дикий опис, темно-коричнева паркетна підлога хитка, нерівна та скрипить від найменшого переміщення ваги. Думаю, якби це місце було наповнене привидами, як маєток Парсонс, жоден привид не зміг би пройти непоміченим. Знову, дуже пафосно це все звучить, все дуже класно, але привиди не матеріальні, тобто не мають ваги, тобто все це порівняння не має жодного сенсу. Всередині будинку все дуже брудно, наркотики, якісь гидкі злочинці, всі якісь чи п'яні, чи ще щось. Один з цих кінтів заходить раптово до будинку з дівчиною, яка якось дивно і стрьомно посміхається миші і має трохи божевільний вигляд. І миша така. Крім того, я в 2 секундах від того, щоб сказати йому, що дівчину потрібно прийняти до божевільні. Це твоя професійна думка, що базується на одному погляді? Я б до цього не чіплялась, але Карлтон дуже сильно любить, щоб кобель з мишею різних дівчат називали божевільними, описували, які вони неадекватні, і ставились через це до них зверхньо. Знаєте, ось типу, ну вона ж ти не розуміє нічого. В нас буде більш яскравий приклад ще трохи пізніше, тож до цього повернемось. Ось якраз Ріо, якого я просила запам'ятати, пояснює миші, що їх з Ріком найняв Макс для того, щоб її схопити, тому що на Дарквебі за неї пропонують дуже великі гроші. І також не забувайте, що ми, як і миша, з першої частини знаємо, що товариство її примітило як майбутню жертву. А тепер, логічно, що як вона з кобелем, то її вартість злітає захмарно, правильно? Тим не менш, коли вона від Ріо чує ось цю всю інформацію, що на неї полювала купа людей для того, щоб на цьому нажитись, вона така, будь-яка волога в моєму роті висихає. Є ціна за мою голову? Якого біса? Яким чином це сюрприз на даному етапі? Ось що я не розумію. Тим часом наш страдатель на хвилі переживань від того, що він підвів мишу і через нього її вкрали, і він не зміг її захистити, вирішує вирізати собі над серцем троянду, щоб про це ніколи не забувати. В мене немає слів, щоб якось це зв'язно прокоментувати, тому давайте просто далі. Він збирається до Макса додому для того, щоб помститись, звісно ж. Вбиває 6 охоронців, коли туди заходить, і описано, що вони померли, тому що захищали не ту людину. Мені байдуже, наскільки їх любили. Мені наплювати на те, що в них були сім'ї, чи були в них дружини та маленькі діти вдома, які з нетерпінням чекали їхнього приїзду. Татка більше немає, дітки. Нічого, що, судячи з того, як це все подано, виглядає так, ніби охоронці просто виконували свою роботу, охороняючи якогось багатого кінта. І той факт, що кобель нібито з одного боку страшно переживає за діток і їх рятує, а з іншого насміхається над дітьми, чиїх батьків він буквально вбив, ще раз, зайвий раз, доводить, що Карлтон ніби сама до кінця не розуміє, що відбувається і яка в нього позиція. Виявляється, що Макс забив на попередню домовленість з кобелем, тому що вони в минулій частині домовили, що ніхто нікого чіпати не буде і все буде ок. Він на це забив, тому що думає, що кобель вбив його батька. А насправді виявляється, що це товариство натравило його на кобеля. В пориві гніву кобель бере Макса в полон, відвозить його до себе додому і там дуже довго катує. І ось мене що розвеселило. До грудей Макса прикріплені дроти, ведучі до машини, спеціально розробленої для перезапуску серця в секунду, коли воно зупиняється. Я побудував її, коли тільки починав займатися цим бізнесом, хоча тепер рідко використовую її. Тобто, це машина, яка
буквально без жартів перезапускає людину як комп'ютер, коли в неї зупиняється серце, щоб можна було далі її катувати. Він, розумієте, не просто топ-хакер, який коли-небудь існував, найкращий серед найкращих у всьому світі, так що його ніхто нічому вже не може навчити. Він ще й винахідник ось цієї чудодійної медичної машини, яка моментально може воскресити людину. Таланти кобиля та у всі б наукові сфери. Він би, мабуть, за декілька місяців винайшов спосіб залишатись всім нам безсмертними, вилікував би рак, потім вирішив би проблему всесвітнього голоду і глобального потепління і встановив би мир у всьому світі. Було б кайфово. Під час катувань Макс каже, що один з його людей, Люк, пішов схопити Даю для того, щоб змусити її подзвонити миші, і саме таким чином вони в минулій частині виманили її з хати. Якщо ви пам'ятаєте, їй якраз подзвонила ця подруга і сказала, що дуже терміново треба приїхати, тому що щось там не так сталося. І вона якраз спішила до неї, коли її піймали. Так от, виявляється, що Люк – це якраз той Кент, з яким Дая поїхала коли вони в клубі знайшли Макса і компанію. І от тепер він її захопив в полон і тримає в неї ж в хаті того моменту, як мишу вкрали. Тобто десь вже тиждень чи щось таке. Звісно, що кобель відправляється її рятувати. Я стріляю йому в коліно, перш ніж він зробить крок. Нічого не відчуваючи, навіть коли він падає з криком нестерпного болю. Я вирішила це процитувати чисто для того, щоб звернути увагу от на одну дратуючу проблему, яка повторюється з розділу в розділ. Кобель постійно повторює, що він нічого не відчуває, що він dead inside, він прям пустий і йому все одно, коли він катує там людей, вбиває. Ніби щоб підкреслити, як йому погано без миші, як він страждає всією своєю прогнилою душею. Проблема тут в тому, що він і раніше нічого ніколи не відчував при вбивствах і катуваннях. Тобто це трошки неефективно. І мене бісить, що Карлтон нам як папуга це талдичить, ніби це щось змінить або чомусь допоможе. Коротше, вбиває кобель Люка, визволяє Даю, виявляється, що весь цей час Люк її гвалтував, над нею знущався. Ну от є в нас ця деталь на якийсь я не знаю на що. Ми з вами рухаємося далі до знайомства миші з Франческо. Вона така злісна мадама, завжди розмальована і розфуфирена. Її не можна дратувати, тому що тоді житиметься в цьому будинку набагато гірше. Оглянувши наш діамант, Франческа каже, що її навчання почнеться пізніше, десь через тиждень, тому що в неї ще не загоїлись рани на спині. Між тим, Ріо набиває миші її ID-раба. Але прикол в тому, що авторка нам не подумала описати, як це ID виглядає. Мене це ледь не звело з розуму. Це все одно, що як сказати, що героїня взяла собі нового домашнього улюбленця і забути нам сказати, чи це цуцик, чи це кошенятко, чи це тарантул, то це таке. І от тільки ближче до кінця книги авторка додумалась нарешті вставити, що це штрих-код в неї на руці. Дякую, звісно, але на тому етапі воно мені вже не всерлося. Знову ми перестрибуємо трошки вперед. Це день 7-й з того моменту, як її привезли до Франчески, і вона прокидається в своїй кімнаті посеред ночі, відчуваючи себе так, ніби за нею хтось спостерігає крізь стіни. І тут вона бачить на підлозі якусь типу як дірку між балками, засовує туди руку і знаходить там щоденник. Це значить заміна історії Джіджі з минулої книги. Бо в нас, якщо пам'ятаєте, були там щоденники Джіджі, постійно воно перепліталось, і миша була одержима тим, щоб знайти, хто ж вбив її прабабцю. А тут нібито треба було зберегти ту саму структуру чи щось таке, тому в нас є щоденники дівчинки, яка раніше жила в цій кімнаті, Моллі, яку також збирались там продати. І пізніше сама миша буде щось записувати в цих щоденниках. Знайти щоденник Джіджі в стіні в маєтку Парсонс було неймовірно. Таке буває тільки в кіно. Але знайти ще один журнал у підлозі неможливо.
неможливо. І я не розумію, авторка думала, що якщо це устами персонажа озвучити, це буде виглядати менш безглуздо. Ну, типу, це як в першій частині, де Аделіна постійно повторювала «я така тупа», ніби це має якось облегшити всю цю ситуацію. Це не працює. Особливо в цій книзі це просто виглядає як спроба якось розтягти побільше сторінок. Вся ця історія з Моллі, вона там десь посеред книги теж трошки губиться і пізніше вирішується одним параграфом. Я не буду вам навіть про неї пояснювати, тому що вона реально просто не потрібна ні в цьому огляді, ні в книзі. А пізніше щоденники миші навпаки дуже шкодять книзі, тому що ці щоденники написані як від лиця 10-річної дитини. Але я вам нагадаю, ми говоримо про професійну авторку. Миша в нас відома професійна авторка. І Карлтон, по суті, стріляє сама собі в ногу, коли вона показує от рівень письма Аделіни в щоденниках. Тому що, ну, воно просто стидобне. Але то другорядне. Давайте до будинку Франчески. Крім миші, там живе ще декілька дівчат, включаючи ту, яку раніше описали ось як божевільно. Її звати Сідні, і це буде важливо пізніше. Франческа і її дуже гидкий брат Рокко, він якийсь весь жирний, смердючий, ну, і описаний максимально мразотно, вишиковують дівчат на те, щоб їх перевірити. Ну, чисто візуальна оцінка товару. Однієї на обличчі родимка, і вона з цієї родимки не повиривала волосся, а Франческа їй казала це зробити. Ну і коротше, він такий, я буду тебе зараз карати, і починає їй різати обличчя. Мене в цій ситуації бісить більше за все, знову ж таки, проза, тому що тут описано, як він почав різати їй обличчя. Слово в слово. Як саме? От в чому питання. Можна уявити, що він якраз відрізав їй ось цю родимку, правильно? Але як читач я не маю грати в здогадалки. Треба це вказувати якось. Так само, як з тим татуюванням. Неясно. В цей момент в миші прокидається воїтелька за справедливість, і вона намагається вступитись за цю дівчину, тому що вона не може стояти осторонь. Я думаю, окей, це все прекрасно, дуже шляхетний порив. Але проблема ж в тому, що очевидно, що це серед них норма. Така поведінка – це стандарт. Тебе, як і інших, попереджали, що чим більше ти тим більше тебе каратимуть. В таких умовах, якщо призадуматись трошки, ти нічим не можеш допомогти, окрім того, щоб привернути покарання ще й на себе. Тобто і тій дівчині буде погано, і тобі ще й буде що, в принципі, і відбувається, тому що Рокко, обізлившись, гвалтує мишу у всіх на очах та ще й без презервативу. І я промовчу про взагалі непотрібну деталізацію цієї сцени і краще скористаюсь моментом, щоб підняти тему, яка мене дуже сильно бентежила всю дорогу, поки миша була в полоні. Вона описана як ледь не найдорожча жінка, яку коли-небудь продавали. Тобто можна підозрювати, що її купить не якийсь згори. Я можу собі уявити, що людина, яка готова витратити 12 мільйонів доларів на живу секс-іграшку, дуже багата і при цьому дуже, мабуть, примхлива. І тоді виходить, що у всій цій книзі нічого не сходиться, тому що мишу гвалтують, без презервативу причому, постійно морять голодом. Відкладаючи на секунду ось аморальність всієї цієї ситуації, в мене виникає питання, хто дасть 12 мільйонів за виснажену, побиту і хворіючу незрозуміло якими венеричними болячками дівчину? Я вже казала, що вона мені за 3 копійки не потрібна, а після ось цього всього я б її безоплатно не взяла. Anyway, миша не втратила ще свій характер, тому після зґвалтування вона встає і дає йому попиці. Він хоче за це, звісно, що знову її покарати, але Франческа його зупиняє якраз типу через те, що якщо він її зараз поб'є, то він ще сильніше зіпсує товар. Хоча, ну, її мало це бентежити ще задовго до цього. Між тим, миша ще потихеньку починає зближатись з Ріо, який виявляється наодинці не таким жорстоким, як при інших. Він пізніше буде їй допомагати з ранами і з тим,
тим, щоб взагалі не поїхати кукухою у всьому цьому дурдомі. Я вам пізніше трошки розкажу, чому він такий добрий. Так от, якраз після цієї сцени зґвалтування Ріо перевіряє всі її пов'язки в неї на спині, міняє їх, і пізніше ми повертаємось до драми з дівчатами. Там прикол в тому, що Сідні, ось ця типу божевільна дівчина, вона дуже давно у Франчески знаходиться і постійно тікає або робить щось погане для того, щоб її покарали і не продавали. Тому що якщо Франческа каже, що ти не готова до аукціону, то вона тебе залишає, допоки ти не станеш ідеальною, типу, жертвою для цих чоловіків. Сідні тепер буде дуже сильно злитися на Мишу, тому що з появою Миші Франческа зібралась продати Сідні, бо вона боїться, що її репутація не дасть продати Мишу за дорого. І тепер Сідні буде у всіх бідах свого життя звинувачувати Мишу і буде намагатись всю книгу робити їй якомога більше проблем. Чисто тому, щоб помститись і якось їй просто насрати. Тим часом Кобель зі своїми помічниками знаходять ось ту лікарню, де її тримали з самого початку, і знаходять там його тіло. Знову про те, як це все жахливо написано. Зараз буде довгий дуже приклад, але я вважаю, що він дуже показовий. Це відбувається під час того, як Джей, права рука Кобеля, шукає інформацію про лікаря онлайн. Доктор Джим Харрісон, оголошує він через 15 хвилин. Раніше був одружений на Вілмі Харрісон. Вона померла від серцевого нападу в 2004 році. Є повідомлення двох її дочок від попереднього шлюбу про те, що там щось нечисто, але він кремував Вілму до того, як можна було зробити розтин, тому з цього нічого не вийшло. У 2000 році його звільнили з лікарні за службову недбалість, і він купив цю будівлю лише через кілька місяців. Проти нього було кілька судових процесів, але у нього, мабуть, був хороший адвокат, тому що йому все зійшло з рук через брак доказів. Здається, з тих пір він працює тут. Звучить так, ніби він хворий який робив щось погане зі своїми пацієнтами. Його за це звільнили, і він створив власний бізнес, щоб втілювати всі свої таємні бажання. Швидше за все, він убив свою дружину. Може, вона дізналася про те, що він робив, а може, вона йому просто набридла. Дякую за пояснення, бо ми ж самі з цього опису нічого б не зрозуміли. Одна з речей, яка в цьому житті мене здатна довести просто до нервового тіку, це якраз автори, які вважають своїх читачів настільки тупими, що вони їм пояснюють все по декілька разів. Між тим, в нас є уроки з Франческою, що по факту виглядає як просто ряд принижень, побиття і зґвалтувань. Тут ось вона приходить і змушує Мишу облизувати її туфлі. І мене розірвав цей опис. Вона завжди виглядає так, ніби готова пройтись по подіуму. І мені цікаво, чи вона докладає стільки зусиль, щоб виглядати гарно зовні, тому що її нутро – це кладовище кісток і гниття. Тати, що яка поетичність, яка глибина. Мало того, що це заїжджений і занадто пафосний опис, так він ще в нас і повторюватиметься в цій книзі, тому що, ну, явно очевидно, що вся фантазія пішла на те, як видумати найгидкіші еротичні і не тільки сцени. Ще хочу відмітити з думок Миші з приводу торговців людьми. Вона думає щось типу, вони не можуть отримати якщо тільки буквально не викрадуть собі дівку. І я повірити не можу, що моє життя дійшло до того, що я пояснюю суть торгівлі людьми на Ютубі. Але прикол вже не в тому, що вони не можуть звабити собі якусь жінку, а в тому, щоб заплатити грошей за те, щоб робити з людиною що завгодно. Я, може, б на це закрила очі, якби, ну, торгівля людьми не була суттю цієї ідеології. І також, аби авторка не намагалась через кожні дві сторінки саркастично жартувати, тому що ці її спроби викликають у мене єдине бажання – це сісти і заплакати. Пізніше вночі залітає в кімнату до Миші Франческа, очі на викаті, слюні піняться, бешенство матки на максималках. Франческа звинувачує Мишу в тому, що вона зіпсувала всі її туфлі. І єдиний доказ цього – це те, що от раніше Франческа змусила Мишу облизувати її туфлі, а тепер всі її туфлі подряпані, зламані і все таке. Миша не в курсі, про що вона взагалі. І вона швидко здогадується, що це Сідні її так намагається підставити. Без зайвих подробиць Мишу гвалтують дуже жорстоко зламаним підбором Франчески, а
потім за неї ще береться натовп друзів Рокко в якості покарання. І от мені знову цікаво, кому вона тепер буде потрібна? Ви методично, виходить, псуєте товар, ще й найцінніше його місце. Ну і тепер виходить, що зверху на болячки можна ще додати букет потенційних інфекцій від того бруду, який в неї запхали. І взагалі просто виходить канхвета. Крім того, я зазвичай стримуюсь, тому що, ну, знаєте, не хочеться шеймити людей, про смаки не сперечаються. Але в мене питаннячко. От у мене нарешті дозріло питаннячко. Що має бути в голові у людини, щоб таке написати? Навіть не так. Що має бути в голові, щоб написати таке в Dark Romance? Для кого це? Яка цільова аудиторія у цього? На що націлена книга? Щоб що? Я абсолютно на 100% це б зрозуміла у якомусь трилері чи хоррорі. Там це було б дуже доречно. Але в романсі, коли це відбувається, хай він навіть і дарк, це ну зовсім не в... І одна була б справа, якби з цією темою, знаєте, хоча б авторка поралась якось добре. Або інтегрувала її в наратив так, щоб воно виглядало якось закінчено, органічно. Справедливо відображало настільки травмуючий, жахливий досвід. Але ні. Книга розвиватиметься і закінчиться так, що абсолютно всі ось ці страшні, жахливі речі, невимовно жахливі, через які проходить Миша, просто йдуть... І виходить, що авторка використовує одну з найжахливіших тем в світі просто для шок-контенту. Не прив'язує це до, ну, жодного сенсу. Просто от, а чому б мою головну героїню не зґвалтувати зламаним підбором? Ги-ги, дуже цікаво, весело. Кайф. Так от, Кобель наш в своїх пошуках зайшов у глухий кут, тому що Мишу ніхто не переміщає з місця на місце, відповідно її дуже важко відслідкувати на якихось там камерах. Саме тому він вирішує скінтуватись з братством Василіска. Це значить декілька мужичків, які на чорному ринку торгують людськими органами. І через це Кобель думає, що вони зможуть йому допомогти, тому що вони краще знають про всі ці аукціони і весь цей торгівельний двіж. Один з братства в нас описаний як «в нього цікава зовнішність, з гострими рисами обличчя, довгим волоссям, яке, здається, завжди зібране, блідими сіро-зеленими очима, світлою щетиною та пірсингом у носі. Тип обличчя, заради якого жінки падали б на коліна». Ні, дякую, я якось обійдусь. Джей, побачивши цього кінта, каже: «Ти з ним знайдеш спільну мову. Ви всі працюєте в бізнесі, де бути непомітним є ключовим, але кожен з вас виділяється як людяники серед цвілого хліба». Людяники, які дуже хочеться лизнути. І Кобель думає: ой, до біса з цим, я не просив бути красивим. Ой, блядь. Він за рівнем некерованої самозакоханості і комплексом Бога останньої стадії нагадує мені мого от арбузивного колишнього, який теж вважав, що він боженька на цій планеті, і мене аж тіпає іноді, розумієте? Я ось читаю ці цитати, і в мене просто в'єтнамські флешбеки. Далі якраз між Кобелем і Джеєм відбувається розмова про те, що вони сконтактують з цим братством. І Кобель каже: «У мене немає часу вивчати тонкощі транспортування людей. Це дохуя складно. І я протягом останніх кількох років головним чином зосереджувався на тому, щоб знайти торговців, коли дівчат уже перевезли. Нащо ти це пояснюєш людині, яка з тобою працює?» Це вже рівень відчаю, якого ми ще не досягали. Але ще багато чого попереду в нас. Отже, з'являється Кобель в хату до матері ось цих братів для того, щоб їх пошантажувати. До речі, нарешті згадується його зріст. Він в нас буквально 2-метровий. Залишилось тільки дізнатися або якось вирахувати довжину його члена, і тоді я зможу спати спокійно. Не дивлячись на ситуацію, що от він з'явився без запрошення, він примудряється якось навіть перетягти її на свою сторону, з нею щось розмовляє, розказує їй свою цю слізну історію про крадену дівчину, і по фінішу, поки ті брати вже приходять, він задружив з цією ось мадамою. Вона навіть каже: «Називай мене просто мама Ті». І він такий: «Я ж казав Джею, що жінки мене обожнюють. Мабуть, я тоді не жінка, тому що я все ще хочу прострелити тобі обличчя». В мене таке відчуття, що цей огляд просто перетвориться на Морен тригериться 2 години поспіль. З'являються наші товариші з братства
Василіска і назначають йому зустріч у себе на території через декілька годин, а ми тим часом повертаємось до миші. Після підборного інциденту пройшло вже декілька днів, і вона все ж якимось чином змогла переконати Франческу, що це її підставила Сідні. Вона не вибачилася, навіть не схоже, що їй жаль, але вона таки зачинила Сідні в старому підвалі на цілий день. Тобто тебе зґвалтували натовпом, а справжню злочинку зачинили в підвальчику? Як це взагалі порівнюється? Та якщо вже на то пішло, то як це взагалі вважається покаранням, враховуючи все інше, що роблять з людьми в цьому будинку? Мені просто здається, що в таких умовах посидіти цілий день, щоб тебе ніхто не бив і не гвалтував, це може навіть як нагорода, ні? Настав час полювання. Це такий веселий ритуал, коли Франческа збирає всіх своїх дівчат, яких вона ще не продала. До неї приїздять потенційні покупці і дівчат випускають в такий лабіринт, зроблений посеред лісу, і в них є година для того, щоб вижити. Вони мають або вибратись з лабіринту, або зробити так, щоб їх за годину ніхто не знайшов. Вони всі озброєні арбалетами, і фішка в тому, що як тільки вони тебе бачать, вони намагаються тебе вбити. Мене ця вся система трошки розгубила в тому плані, що якщо Кент тебе вполює, то він тебе вбиває, а якщо він тебе не вполює, то тоді ти, типу, належиш йому. Ну, він може тебе купити. І якщо ми дивимось на те, що от він тебе вполював і вбив, це має сенс. Окей. А ось ця ситуація, де він тебе не піймав, тобто ти його перехитрила, і тепер ти все одно належиш йому, це щось дуже дивно. Ну, мені здається. В мене якось не вкладається в голові. До того ж, в мене питання. Франческа виходить на це полювання, відправляє дівчат, яких вона дуже довго тренує. Наша тоді Франческа витрачає свій час на їх тренування, щоб потім їх тупо вбили. Не простіше було б красти тоді, я не знаю, 10 дівчат спеціально для цього полювання. І тоді їх загнати, щоб вони тікали. І всі, хто виживе, тоді вже на них витрачати час, їх тренувати і щось з ними робити. Ні, це було б набагато ефективніше. Ну, хоча вони тут всі трошки некомпетентні, тому я не знаю, чому я тут питаю знайти хоч якусь логіку. Anyway, суть в тому, що їх вишиковують перед майбутніми покупцями і її, звісно ж, собі в жертви обирає найжахливіша, найважливіша, найбагатша шишка на ім'я Ксав'єр. Коли вони опиняються в лабіринті, в них є 10 хвилин перед тим, як чоловіки почнуть за ними ганятись, і у миші є свій план. Вона щось там замітає свої сліди і хоче якось сховатись, але проблема в тому, що вона натикається на ще одну дівчину, Фібі, яка до неї приліплюється як реп'ях до сраки і відмовляється від неї відходити. Тому їм доводиться вдвох бігати від мужиків. Знову тут є, і я знаю, що мої райдушки розширені від страху. Хто-небудь, будь ласка, відберіть в авторки клавіатуру і подаруйте їй підручник з біології. Це ж шкільна програма, це не складно. В лабіринті ціла драма, їх майже обох ловлять. Ксав'єр і той чувак, який полює на Фібі. Фібі підбита в цей момент з арбалету, заманює якраз свого переслідувача в якусь пастку і вбиває його, поки Ксав'єр драматично наближається, крадеться, а миша чогось стоїть і на це все втикає. І от вона продовжує тікати, думаючи, ці люди, може, і вправні в полюванні, але вони не знають, що на мене полював набагато страшніший чоловік. Раніше я була мишею, яка потрапила в пастку, наляканою і безпорадною, коли мене захопив між зубами найнебезпечніший хижак. Але я не їхня мишка, а вони не зей. І я ніколи їм не піддамся. Ну, я, якщо чесно, не думаю, що аби тебе підстрелили з арбалету, там було б місце для того, щоб з усіма всіма не піддамся, але нехай для пафосу буде. Вона примудряється вибігти з лабіринту в ліс, тобто в більш-менш безпечне місце, де на неї вже не може полювати Ксав'єр, і біжить чомусь далі. І в лісі в якийсь момент натикається на покинутий потяг. Трошки подумавши, вона вирішує, що зараз тікати немає сенсу, бо її все одно піймають, і тому вона повертається, запам'ятавши всю цю інформацію на майбутнє. В якості нагороди для тих, хто пройшов полювання, Франческа каже, що вони можуть з'їсти що завгодно, навіть Макдональдс. І давайте проїдемо повз те, що Франческа якимось чином посеред лісу надибала Макдональдс. Хто знає, може в них, як в Ендімурі, є бургерні кущі. Бургер!
Але мене більше обурило, я з'їла Макдональдс. Звичайно, він не влігся мені в шлунку. Тому що коли Макдональдс змушував когось почуватися краще після того, як він його з'їв? Мене кожен раз, як я з похмілля. Кожен божий раз. У нас з чоловіком це традиція зі студентських часів, і я не дозволю такого наклепу на мак. Звається ще, виникає тоді питання до моєї психіки, що серед всього цього гімна мене ледь не більше за все засмутив саме наїзд на Макдональдс. Але що ж. Поївши, дівчата мають збиратись на подальшу вечірку з покупцями, і Франческа підсилає Сідні, щоб та робила миші зачіску. Сідні, користуючись моментом, починає накручувати мишу, виводячи її на емоції, а та ведеться як мала дитина. Наприклад, Сідні каже, що залюбки попалась би з Коболем і що вдовольнила б його, тому що провела тут надто багато часу, щоб не знати, як змусити чоловіка кінчити за 5 секунд. Зайчику, якщо що, це не те, щоб суперолімпійське досягнення, але ми тут не про то. Ми про те, що Миша її придушує для того, щоб показати свою домінантність. Сідні лякається, починає жалітися Франчесці, але Франческа каже, що все, в нас немає часу цим займатись, тому що пора йти на пар. Між тим, Кобель зустрічається з Василісками і починаються переговори на тему того, чому і як вони повинні йому допомогти. Ось він пояснює ситуацію, закінчуючи тим, що останнє, що про мене можна сказати, це що я некомпетентний, але я також усвідомлюю, що чим більше людей шукатиме її, тим швидше я її знайду. Ну, звісно ж, ти мав це додати, тому що раптом же ж не дай всесвіт, хтось з них подумає, що ти не боженька. Вони в нього питають, з якого переляку ми маємо тобі допомагати, на що Кобель їм каже, що в мене багато талантів, тому я буду винен вам одну послугу. Чому ти думаєш, що ти нам можеш бути корисним? Сухо запитує він. Моє его. Воно болить. Я з цього крикнула, тому що нарешті підтвердилось, що я не одна в психушці, кому здається, що Кобель просто самозакоханий півень. Дякую, Василіска, мене трохи попустило. Вони продовжують перемовини, і Кобель бачить, що в одного з братів є дівка, яка повзає на колінах біля його ніг. Я думаю, що Едді скоріше відірвала б мені яйця, перш ніж стати на коліна переді мною. Ти на приколі чи в тебе склероз? Давайте всі дружно згадаємо, щоб не було ніякої плутанини, як він її поставив на коліна на граві в розкішній сукні і ледь не задушив її своїм карателем. Що там ще раз? Вона б скоріше відірвала тобі яйця? Окей. В ході розмови виявляється, що Василіски насправді хороші. Вони прикидаються злими. А на ділі ж органи, якими вони торгують, добуті дуже гуманно. Вони допомагають відчайдушним людям скоїти самогубство. А гроші, отримані за органи, виплачують їх рідним та близьким. Отак от знову виходить, що Карлтон підняла серйозну тему, випорожнилась на неї і пішла собі далі. Її некомпетентність в тому, щоб хоча б на кілометр підходити до якихось більш-менш складних тем, ідеально підсумовується одним реченням. Це коли після обговорення такого формату торгівлі і людей, які відвічаю йдуть саме на такі кроки, Кобель думає, змушує мене задуматись, чи люди обирають цей шлях, тому що не можуть отримати необхідну допомогу. Яка революційна думка. Це ось на поверхні знаходиться, а подане, як ніби щось глибоке. Якщо, Кицику, в тебе це називається задуматись, то ти краще мізки взагалі не вмикай. Розумієте, це думає людина, яка поклала все своє життя для того, щоб варитись в цій сфері і рятувати людей. І його осініла, що у більшості людей, з якими взаємодіють Василіски, тупо немає інших опцій. Немає грошей, немає варіантів, можливостей. Шок-контент! Мене колись від цієї тупості розірве і залишиться від мене тільки багата спадщина відео про пі... Так от, приходять Миша і інші дівчата на вечірку і понеслась. Я ніколи не розуміла, чому найхворіші з людей роблять все можливе, щоб виглядати найкрасивішими. Що за фішка з цим описом? Мені здається дуже дивною ось ця зневага до людей, які намагаються виглядати гарно. Ну, не всім пощастило народитись з ідеальним обличчям, магічним волоссям, модельною фігурою, тож завали, будь ласка. Окей? Я просто
терпіти не можу, коли до людей чіпляються, що вони нібито якось не так за собою стежать і не виглядають як інстаграм-тьолки. І при цьому не виношу зворотнього, коли люди доїбуються, типу, чому ти так сильно чіпуришся. Від'їбся, будь ласка, від людей, тому що на самоствердженні за чужий рахунок далеко не поїдеш. Під час вечірки Ріо рятує її від залицяння одного з гостей, і вона думає, що він так багато їй вже допоміг, що, можливо, попросить кобеля зробити його смерть швидкою, коли кобель буде за неї мститись. Поки він їй міняє пов'язку, вона випитує в нього, що до чого, і він розказує їй, що не за своїм бажанням працює на Франческо. Виявляється, що вона вкрала в нього його 15-річну сестру для того, щоб шантажувати Ріо. Виходить, що Ріо насправді добрий, пухнастий, просто так вийшло, що він також в полоні обставин. Їх перериває поява Франчески, яка змушує Мишу і інших виживших дівчат добивати тих, кому не так пощастило з лабіринтом. Це Фібі і ще одна дівчина. Їх з лабіринту витягли, і поки от Миша там і всі інші спілкувались з гостями, їли, готувались, Фібі і дівчину катували і гвалтували в якійсь там окремій кімнаті, а тепер напівживими їх витягли на вулиці, кинули перед дівчатами і сказали, ви маєте їх добити для того, щоб показати, що ви гідні своїх майбутніх хазяїв. Знову, скажіть мені, люди добрі, до чого вся ця щоб що? Мені вже починає здаватися, що ось ці книги це вже не для якихось любительок пух, а просто для любительок всілякої жесті. І от я не розумію, вони чи не вміють якісну чорнуху знайти, чи що? І замість цього фанатіють за ось цим тим цирком, який ніби написаний 14-літньою дівчинкою, яка з усіх сил намагалась виглядати крутою. Тим не менш, давайте далі. Миша дуже хоче позбавити Фібі страждань, і тому вона тицяє її гілкою в горло, чим дуже невдоволює і мужиків, і Франческу. Але хоча б вона подарувала Фібі милосердний кінець. І ось ми посеред розділу перестрибуємо на 2 місяці вперед. Що б ні. Мишу досі не виставили на аукціон, але все вже на мазі, тому що Сав'єр націлений її купити, і нібито Франческа вже про все домовилась з ним і дозволила йому останній місяць раз на тиждень бачитись з Мишею. Його прикол – це різати свою жертву під час сексу, тому що треба ж нам більше жесті. Гвалтування вже ну якось навіть не цікаво, а що там такого? Треба ще, щоб він її гвалтував. Гвалтував і різав. Я взагалі здивувалась, що він ще й не копрофіл. І щоб ви не сумнівались, у нас дуже детально описана сцена однієї з їхніх зустрічей. І тут мене зацікавило, він хоче, щоб я насолоджувалась цим. І коли бачить, що це не так, він сердиться. Тут теж логіка вийшла у вікно, тому що у цього кінта фетиш. І ти не можеш змусити іншу людину насолоджуватись чимось конкретним. Ксав'єр, звісно, тому в логіку його дій не дуже варто вдумуватись, але мені просто здається, що було б легше знайти якусь дівчину, яка також має той самий фетиш, і тоді ви поєднались своїми душами, аніж те, щоб викидати 12 мільйонів на дівчину, якій це ніколи не подобатиметься, і потім злитись. Це все одно, що за 12 мільйонів купити собаку, а потім біситись, що вона не м'явкає як кіт. Ну, трохи дивно. Ось вам невеличкий зовсім шматочок того абсолютного трешу, який відбувається в більшості тексту. Коли я заберу тебе з собою додому, я питиму цю довбану кров, ласуватиму нею у будь-який час. І далі мене ще пробило на сміх, коли він входить в неї, а вона така про себе. Якщо він думає, що він глибоко в мені, йому варто було б побачити розміри Зейда. Дозволю собі нагадати, що це думки людини в моменті, як її жорстоко гвалтують. І наносять їй дуже серйозні травми. Час жартів про ген мого хлопця. Окей. Крім зустрічей з Ксав'єром, вона також страждає і в будинку, тому що Сідні продовжує їй пакостити. До цього моменту вже Франческа продала більшість дівчат, тому в будинку залишились лише Миша і Сідні. Після чергової сесії з Ксав'єром Ріо допомагає Миші промивати рани, як завжди. І тут з'являється Франческа, яка каже, що на Мишу чекає Клер. Раптом, хто забув, це очолювачка товариства, яка ось чомусь несподівано з'явилася. Поговорити з Мишею. Інтрига. Тепер ми повертаємось на тиждень назад, де бачимо кобеля на анонімному аукціоні. Він сидить і скуповує всіх дівчат, що я вважаю ахі
адекватною стратегією, коли ти намагаєшся не палитись. Це в нього такий новий підхід, тому що він додумався, що мишу, скоріше за все, ніколи не виставлять на аукціон і продадуть втиху. І от він скуповує всіх цих дівчат, надії на те, що одна з них була разом з мишею у Франчески. Викупивши всіх до останньої, він за допомогою своїх людей прив'язує інших покупців до стільців і підпалює їх всіх. При цьому транслюючи це все на Дарквеб для того, щоб Клер обісралась. Що, як виявляється, спрацювало. Ну і пізніше в машині, куди загрузили всіх куплених дівчат, Кобель нарешті знаходить свій золотий квиток. Двоє з дівчат були з мишею, і тому вони підтверджують, що вона все ще жива, і кажуть, що вони навіть приблизно знають, де знаходиться цей будинок. І тепер знову стрибаємо на тиждень вперед, де мишу приводять до Клер, і та повідомляє їй, що її ніхто ніколи і не збирався виставляти на аукціон, і що Ксав'єр вже за неї заплатив, і через 3 дні він її забере. Тут я тоді трохи не вкурила, на що вони її так довго тримали в будинку. Спочатку вона лікувалась, окей, потім вона тренувалась, теж добре, але вона вже місяць зустрічається раз на тиждень з Ксав'єром. І там вже було зрозуміло, що коли ці зустрічі почались, вона вже була психологічно зламана. До чого було її просто не продати, щоб він радісно її різав і катував кожен вечір. Ой, ну коротше, Миша в шоках і думає, що може варто ризикнути і спробувати втікти. Але тут на неї в спальні вночі нападає Сідні, яка, виявляється, знає всі її плани, тому що, увага, вона прочитала про них в її щоденнику. Починається бійка, і Миша примудряється вбити Сідні. Якраз за цим дійством з'являється дуже швидко Ріо, який це все бачить і каже: «Твою мать, що ти наробила?» Недовго думаючи, вони домовляються, що він допоможе їй втекти, а вона потім попросить Кобеля, щоб той визволив сестру Ріо. Він погоджується, і поки він іде розбиратись з охороною, вона спускається на кухню, щоб зібрати собі пакетик з водичкою, їжею і ножами. Бо в нас же є час, ми нікуди не поспішаємо, треба правильно розставити пріоритети. І проблемка в тому, що поруч з нею, там, де вона намагається це все зібрати, спить один з обдовбаних друзів Ріо. По класиці, в неї випадає пляшка з водою на підлогу, котиться, Кент прокидається, і їй доводиться ще й його вбити для того, щоб втікти. Після чого вона нарешті тікає в ліс. Тут я хочу, щоб ми всі видихнули і насолодились ось цією перлиною. Вони сприймають мене як діамант, тому що я маю кохання Зейда. Але вони забувають, що саме це виковало мене в такий незламний камінь. Він навчив мене багато чому про себе та про те, хто я насправді. Хто я? Це коли він тебе встиг навчити, перепрошую. План виживання у миші дуже простий. Знайти потяг і йти вздовж нього, поки кудись не вийдеш. Чим вона і займається. Тим часом Кобелю і Ко за допомогою розповідей дівчат вдалося знайти місце, де якраз ось цей потяг і будинок поряд. І вони приходять до висновків, що це правильна локація і треба туди бігти шукати мишу. Мене насмішило, коли Кент, з яким вони сидять за комп'ютером, питає, що як вона вже не там. І Кобель такий: тоді помре багато людей. Знову ж, звучало б набагато крутіше, аби ти і так не збирався вбити купу людей. Втомившись від довгої дороги, Миша вирішує забратись в один з вагонів для того, щоб там переночувати. Це якісь трейлери, де ти можеш зверху туди застрибнути, але вибиратись звідти набагато важче. Тим не менш, вона там ночує, потім прокидається в компанії білочки, вигляд якої її страшно розчулює, тому що, ну, це жива істота, і вона нагадує їй про те, що вона вільна. Потім, залишившись сама, вона розуміє, що їй тому що в неї немає варіантів, як вибрати з цього контейнера. Поки вона панікує, ззовні доносяться голоси. Нібито декілька людей зіткнулись з іншими людьми. Вона чує звуки бійки і через декілька моментів всередину до неї заглядає Кобель. Він хапає її в обійми, витягає. Виявляється, що Кобель нікого не знайшов в будинку, крім трупів. Франческа з братом втекли, а всіх інших Ріо повбивав. І тому Кобель вирішив разом з Дайєю іти вздовж потягу і відправив своїх інших людей також шукати мишу на цій дорозі, тому що вони подумали, що це був би логічний варіант. Виходить, що от він
секунда в секунду прибув, щоб врятувати мишу від людей Франчески, які також її шукали. Закінчується перша частина драматичною фразою «Тепер я в безпеці, але відчуваю себе як в пеклі». Розумію, зайчику, я теж, але зовсім за іншими причинами. Перерва. В нас тут між першою і другою частиною напопісять, взять снеки, розім'ятись може. І я вам швиденько нагадаю, що, будь ласка, не забувайте ставити лайк, підписуватись. Мені це дуже сильно допомагає. Дякую вам щиро від цього серця. Якщо ви хочете більше зробити, то можете стати спонсором каналу, і тоді, в залежності від рівня, ви можете отримати або ранній доступ до відео, або ранній доступ і бонусний контент. Їдемо далі. Отже, миша повернулась додому, і тепер вони всі тусуються в Парсонсі. Це її маєток. Джею там не дуже подобається, тому що нібито його постійно під'їбують привиди. Він зробив один крок, і вхідні двері самі зачинилися за ним. Відколи Едді повернулась, активність зросла. В цій частині Карлтон нібито згадала, що маєток має бути з привидами, і почала вписувати це в кожну можливу дірку. Чи то, може, я під час першої частини була в такому ой, що просто не помітила, але начебто там просто час від часу щось скрипіло, чулись кроки, а тепер в них тут і двері самі собою зачиняються, і привиди блукають, і якісь доторки моторошні. Коротше, рівень маячні підскочив і тут. Після визволення пройшов місяць, і миша страшно страждає від жахів, не дозволяє кобелю себе торкатись, і загалом почуває себе не дуже. Кобель між тим визволив сестру Ріо, і тепер тільки сидить і мріє, щоб оприходувати мишу, і тоді в нього буде щастя на цій землі. Ось він приходить її навідати. Я посміхаюся і повільно підходжу до неї. Вона помітно напружується, тож я сідаю на край ліжка, даючи їй простір. Я повністю за те, щоб порушувати кордони Едді, але я не хочу це робити. Незважаючи на мої не дуже почесні методи з нею в минулому, останнє, що я хочу зробити, це погіршити її травму. Ви погляньте, який галантний, найшляхетніший з усіх її гвалтівників. Мені що от подобається, останнє, що я хочу зробити, це погіршити її травму. Ну, мабуть, правда, бо ти любиш травму їй наносити. За цей період, що вона була вдома, коли у миші були сили щось там спілкуватись, вони почали з кобелем дізнаватись більше один про одного. Ось в якийсь момент кобель каже, що наше прізвище – Meadows. І я з цього хихотнула, тому що англійською meadow – це луг. І тобто в нас випадково вийшла миша лугова і кобель луговий. Клас! Тут раптово в один з днів приходить миша до кобеля, вся така ніякова, і питає, щоб він її відвіз в клініку. Він моментально погоджується, і вона така: але я вдячна, що він не ставить питань. Як можна сказати: привіт, я хочу протестуватись на ЗПСШ, тому що в мені була купа ч**. І при цьому, щоб хоча б одна людина не почувалася незручно. Стоп! Якого біса її досі не протестували на всі венеричні захворювання? Раніше згадували, що одразу після того, як вони її врятували, кобель її відвіз до свого перевіреного лікаря, де її лікували, що ставили їй крапельниці і так далі. Яким чином тест на венеричні захворювання не входить в стандартний пакет лікування жертв торгівлею людьми? Це взагалі ж перше, що треба зробити, ні? Але, звісно, що для більшої драми вона сама мала прийти і в нього попроситись. Я зроблю тест на вагітність, і якщо мені настільки не пощастить, я стрибну з даху. По-перше, пройшов вже місяць. Для зрозумілості непогано було б прояснити, чи в неї затримка, і тоді треба було б сказати, що це може від вагітності, а може ще від стресу і від того, що вона взагалі-то дуже багато не їла. Тому що виходить просто неясно, на що вона робить той тест, і більш в нас ніколи нічого на цю тему не згадується. Далі, з приводу цього уривку, нащо скидатись з даху? Аборти існують. Альо. Я розумію, що в деяких штатах їх позабороняли, але в тебе ж типу бойфренд буквально вважає себе боженькою. Я впевнена, що він зміг би нарішати необхідні ресурси. Мабуть, можна було б ще подумати, що раптом авторка проти абортів, тому так і написала, але, ну, якщо це в неї межа допустимого, то тоді вже я хочу вийти у вікно, вибачте. Так от, вона попросила тест на всі відомі болячки і втратила рахунок, скільки
скільки пробірок крові з неї викачали. Мені довелось цей момент уточнити у лікарів. Мені сказали, що явно не така кількість крові там потрібна. Бо тут так написано, ніби в неї реально 2 літри взяли. То, що вона виходить, їй там щось нібито погано, щось вона відчуває себе трошки легенькою, тому що ось вона втратила рахунок. Це можна було загуглити. Anyway, коли вони їдуть назад з лікарні, Кобель примудряється їй зарядити наступне. Увага! Якщо ви раптом їсте, будь ласка, припиніть, бо зараз буде сильно гидко. Твоя п***а, делікатес, крихітко, і я міг би ласувати нею вічно, і я ніколи не втомлюся від твого смаку. Всьому є час і місце, і тут це подано ніби так, що він намагається повернути її відчуття нормальності, з нею нібито пофліртувати, але, якщо чесно, мені здається, подібні коменти – це останнє, що хоче чути жінка, яка тільки що вийшла з венеричного диспансеру. По фінішу виявилось, що в неї хламідіоз, проте все добре, що добре закінчується, він лікується, тож все нормально. Головне, що кобилю все одно, тому вона вся така розчулена. Може, я б і трохи йому посимпатизувала, що він такий підтримує, то сьо. Але, знаючи кобиля і як він бачить в миші тільки шматок м'яса, який можна т***ати, мені здається, він її би при будь-яких умовах був би готовий оприходувати. Тож, я сумніваюсь, що це він від великого кохання такий добрий. Я не знаю, насправді, якщо взагалі підсумовувати мою думку з приводу нього, то нічого вже її не змінить, тому що ви робіть яким завгодно його розуміючим, хорошим, хай він хоч святим стане, але в мене розмова досить коротка. Якщо ти зґвалтував жінку, то ти мразота, який не має прощення. Ніколи. І всі оці, не все так однозначно, вона мені флюїдами дала зрозуміти, що вона мене хоче, чи вже коли все почалось, вона цього захотіла, чи вона якось була відверто одягнена. Це все може йти на... разом з кобилем. Він її також відвозить в якесь поселення, побудоване для жінок і дітей, яких він врятував. Там, як завжди, фантастика відпочиває, тому що якимось чином над цим місцем заборонено літати. Я, звісно, зовсім не експерт, але Google мені сказав, що такі зони встановлюються над місцями, де або небезпечно, або, типу, там відбувається секретна діяльність. Ну, типу, як не можна літати над Білим домом і над зоною 51. Ну, ось вам є, розумієте, зона 51, а є поселення, яке збудував Кобель для дівчат і дітей. Зовсім одне і те саме. Але менше з тим, Миша зустрічається з сестрою Ріо, якраз, яку там тримають, і вона їм слізно дякує за визволення. Після цієї зустрічі Миша з Кобелем починають сперечатись на тему Ріо і його помилування. Між ними це постійна проблема, бо Кобель сильно хоче Ріо вбити, а Миша начебто і згодна, але по ній начебто і видно, що вона цього не хоче. Потім перетікає тема в те, що Миша хоче татуювання. Вона хоче перекрити свій ось цей штрих-код. І що б ви думали, вона собі набила, як не троянду. Але Кобель, до речі, з усіх сил намагався її переконати набити на собі його ім'я. Тут я теж не бачу нічого дивного, тому що він в мене читається як суміш підлітка і одного з тих мужиків, які залюбки набили б на своїй жінці, знаєте, власність Василя Львовича Короленка, чи щось типу такого. Раптом що? Прошу всіх Василей Львовичів мене пробачити, просто це перше ім'я, яке прийшло мені в голову. Між тим, вона також придумала, що їй допоможе прожити травму, якщо вона буде ходити з ним на місії. Він погоджується, але вимагає, щоб вона спочатку потренувалась. І з цього моменту книга перетворюється на квест в пошуках помсти, і Карлтон швидесенько починає губити травмованість Миші, тому що все, погрались і досить. Ось тут в них є одна настільки кончена розмова, що мені доведеться розбирати її поцитатно. Ну і звісно ж, всі репліки належать Кобилю. Ті самі люди, яких ти хочеш вбити, є батьками-засновниками моралі суспільства. Я вбив їхні очікування щодо мене, а потім розрізав їм горло, щоб показати їм, що вони ніколи не будуть контролювати мене. І я вам клянусь, якби мені людина на повному серйозі сказала,
сказала щось настільки пафосне, в мене б стала істерика хвилин на 30. Він з кожною фразою все більше мені походить на незрілого короля Емо. Як ви могли помітити, тема цієї розмови – мораль і її відносність. Миша страждає, тому що вона не може прийняти, що вбила Сідні і одного з чуваків в тому домі. Їй сняться про це кошмари, і навіть якщо вони були злі, погані, вона все одно переживає, що виправдовує вбивство. Ось що має на цю тему сказати наш мамкін філософ. Так само, як я виправдовував, що переслідував тебе, чи коли запхав пістолет у твою і змусив тебе кичати. Або всі інші рази, коли ти казала мені ні, а я все одно це робив. Чи знав я, що це неправильно? Звичайно, знав. Але це не завадило мені це зробити. Ти повинна зрозуміти свою мораль і те, з чим ти можеш жити. Не те, чого тебе вчили, а те, що ти відчуваєш внутрішньо. Іншими словами, в моїй системі моральних цінностей я можу спокійно жити з тим, що я декілька разів тебе зґвалтував. Знову хочеться поцікавитись, яким чином він себе відрізняє від тих же кінців, на яких він полює. Невідомо. Далі він каже, що зараз він її не зґвалтує, як раніше, тому що вона, скоріше за все, дисоціює в цей момент через травму, і тоді він не зможе з собою жити. Який кавалір? Боже! Попри важку тему, мені чесно смішно, тому що за логікою Карлтон виходить так. Кобель її гвалтував, але це норм, тому що вона по ходу справи заводилась і кичала, потім в неї включився стокгольмський синдром, вона в нього закохалась і все добре. Кобель, квіточка, котик, зайчик солоденький. Але в цій частині Ксав'єр її гвалтував, вона під час цього заводилась і теж кичала. Але він поганий. Хтось щось поняв, ні? Бо я щось зовсім заплуталась. Далі ще, коли я буду в тобі, ти не думатимеш ні про що інше, як про те, як відчути мене глибше. І єдиним твоїм страхом буде те, що Бог зарано відправить тебе на небо. Ну тут в мене немає коментарів, крім того, що йому пора викликати санітарів. Ось в один з днів Миша тусується в маєтку разом з Даєю, і раптово з'являється Кобель з юною дівчиною дивної зовнішності. На що перша реакція Миші? Дая, в будинку божевільна дівка. Тікай. І як я вже казала, вона обожнює направо і наліво розкидатись терміном божевільна, хоча найтіша тут лише вона. Після Кобеля, звісно. Виявляється, що це Сібі з минулої частини. Це ота блаженна лялька, яка в команді з Кобелем замочила Марка і інших поганих дядь, а потім за це дуже зручно сіла. Так от, вона втекла з тюрми, Кобель на якийсь привіз її до Миші додому. Офіційне пояснення – це те, що Кобель збирається її сховати в себе вдома, але спочатку він хотів познайомити Мишу з нею, щоб щось. Просто, ну, очевидно, що мови про ревнощі ніякої бути не може. А інших ідей, на що їх знайомити, в мене немає. Навіщо ти привіз людину, яку шукає вся країна, до своєї коханки? Як можна було очікувати? Коротше, Миша каже, нехай Сібі залишається в маєтку, на що та дуже радіє, тому що в будинку стрьомно. Їй таке подобається. Щоб ви трохи краще розуміли Сібі, я вам про неї нагадаю і додам інфи. Вона була в якомусь культі, де її батько її і всіх інших гвалтував, знущався над ними і так далі, і тому подібне. Сібі потекла дахом, вбила його і втекла. З тих пір вона валандилась по всій країні, полюючи на поганих людей, і вона нібито може їх відчувати по запаху. Їй здається, що в них живуть демони. Разом з нею завжди бойбенд її уявних помічників, яких там щось 4 чи 5 штук, і вона з ними постійно влаштовує уявні груповухи. В авторки є окрема новела про Сібі, де вся ця маячня описана в усіх найгидкіших деталях. В нашому ж випадку Сібі вставлена ніби для того, щоб постійно або проситись влаштувати оргію, або починати роздягатись в надії на оргію з нашими головними персонажами. Це, типу, має смішно бути, чи що? Сібі не просто житиме в будинку, вона ще й тренуватиме Мишу, тому що під час тренувань з Кобелем він помітив, що Миші не
подобається, як він її торкається. За цими обговореннями ми щось забули зовсім про сюжет. Головна задача героїв – це шукати Франческу, Клер і інших. Для цього вони хочуть адвокатові Клер підкинути флешку з вірусом, який пізніше заразить всі її девайси. Якогось біса вони погоджуються, що Сібі буде підкидати ці флешки посеред біла дня. Ну, бо вона дуже просилась. Ще раз, Сібі, яка сидить за купу вбивств, яка втекла з тюрми, яку показують з кожного екрану, пішла світити мордою в рандомний офіс. І що б ви думали, вона там натикається на рандомного кінта, який її впізнає, і закінчується це все грою в доганялки з поліцією. Кобель не збирається здаватись, тому він влаштовує їм гонки похлеще форсажу. Миша на сусідньому сидінні завелась від небезпеки. Вона відволікає його тихими гортанними звуками, що б це не значило. Може, вона стоне? В будь-якому випадку це просто екстра крінжовий абсурд. За допомогою Джея на зв'язку вони все ж таки примудряються втікти від поліції. І як тільки він паркується біля маєтку, Сібі виходить. «Іди сюди», різко наказую я. «Тобі, може, спермою мізки залило, але вона жертва численних зґвалтувань. Якось, може, не треба з нею розмовляти через накази, ні?» І далі він навіть через свою перспективу заявляє, що він знає, що користується мишею в цей момент, тому що вона на адреналіні після останніх подій, але його це не бентежить. В результаті всього цього відбувається дуже дивна сцена, де миша на нього залазить, дістає цигарку, запалює її і каже, що поки не догорить ця цигарка, ти можеш мене торкатись. Я не зрозуміла, до чого тут все це, з яких пір вона палить, звідки це виповзло, але маємо, що маємо. В цей момент також ми дізнаємось, що він палить ментолові цигарки і мене розірвало. Тому що, ну, він просто по всіх параметрах типовий мужик, який вважає, що ментолові цигарки – це, знаєте, бабська фішка. Але от бачите, Кобель все ще може нас здивувати. Мої руки занурюються в її волосся, міцно стискаючись, коли я пожираю її губи. У неї чудовий смак і відчуття, як її язик ковзає по моїй. Йому п'янить. Присмак ментолових цигарок – це, звісно, топ. Смачніше цього – це тільки от цигарково-кавові або цигарково-алкогольні поцілунки. Там взагалі. Пізніше вже Кобель, також з його перспективи, бачимо, що він знайшов Ріка, одного з викрадальників в миші, і той щось намагається тікати, підстрелений, матюкається, а Кобель думає. Він навіть звучав, як дитина, яка щойно навчилася лаятись, і робить це через кожне слово, тому що намагається здаватись крутою. Ну, прям як ти. Простреливши йому обидва коліна, він не упускає можливості з нього поглузувати. Навіть якби він вижив, яке у нього було б життя без довбаних колін? Чувак і так низький, він не може дозволити собі втратити більше дюймів. Високий чоловік висміює низьких. Як смішно. Всертись можна. Мені кінти, які дуже сильно пишаються своїм високим зростом, здаються одразу трохи підозрілими. Ну, це, як завжди, з опери, що занадто, то не здраво. Я не дуже розумію фішку принижувати інших людей, тому що тобі генетично пощастило. Це одразу для мене червоний прапор. Добивши Ріка, він закурює. Тютюн наповнює мої легені, одразу заспокоюючи мене. Тютюн, окрім цигарок і трубок, нічого не наповнює, зайчик. Мене отакі елементарні помилки добивають. Ти вже, якщо пишеш купу типу крутих персонажів, які палять, то вже хоча б розберись, як то працює. Я вдихаю смерть, щоб стерти бажання її сіяти. Чесно, за моїми враженнями, ці дві книги на здоров'я впливають гірше, ніж 10 років паління. Пройшов ще місяць, інших поганців так і не знайшли, а схема з флешками майже прогоріла, тому що, коли адвокат побачив в новинах Сібі, він зрозумів, що щось не так, і, щоб перестрахуватись, повикидав все, що в нього було в офісі. Але, яке щастя, Кобель це передбачив, тому підіслав одного зі своїх чоловіків підкинути ще одну флешку з вірусом в домашній кабінет Джиммі. Тобто, виходить, що в нас була вся ця операція, де Кобель, Миша, Сібі втекли,
трьох пхались підкидати флешки. По фінішу це закінчилось перегонами з мінтами, але після всього цього результат принесла флешка, тихенько підкинута якимось рандомним чуваком, йому додому. Чого було не відправити такого ж лівого мужичка і в офіс теж? Така маячня. Я й того не винісу. Все ж таки, після всіх махінацій, вони відсліджують Франческу і Рокко, тому що на якісь з камер спостереження вона засвітилась. І Кобель з Мишею летять на його приватному літаку, щоб їх піймати. Вам не почулось, він такий багатий, що в нього є власний літак. Все ок. Вони їх схопили і відвезли Парсонс, щоб тримати їх в підвалі, тому що в Миші є на них плани, які також включають Ксав'єра. Тож, поки вони його не впіймають, вони триматимуть їх в полоні. Кобель дізнається, що Ксав'єр збирається висунути зі своєї нірки для того, щоб прилетіти в Лос-Анджелес на вечірку в якийсь там приватний клуб. Карлтон зробила його настільки тупим, що він, знаючи, хто на нього полює, намилився на паті. Ну, а поки вони летять влаштовувати на нього засаду, на тому ж приватному літаку, Карлтон вирішує нам подарувати ще одну еротичну сцену. В нас згадано, що Миша вже одягнена для вечірки, і вона в дуже тонкій шовковій сукні. Кобель стає перед нею на коліна для того, щоб натягти їй пов'язку на ногу, на якій тримати ніж. І от мені цікаво, в нас було сказано, що шовк надто тонкий для того, щоб вдягати білизну, а от примотаний до ноги ножик видно не буде. Ясно? Ну і поніслась. Ти знаєш, що повернення того, що у тебе вкрали, може допомогти з травмою? Питає він. Так. І якщо щось завдало тобі болю раніше, надання цьому нового значення може допомогти. Його очі піднімаються, пильно дивлячись на мене. Хочеш, я покажу тобі нове значення цього ножа? Я точно не хочу. Але в мене, на жаль, немає вибору. Я вам зачитаю шматок, який достатньо чітко пояснює все, що відбувається в цій сцені, але ви слухайте на свій страх і ризик. Зазвичай я не думаю, що коли-небудь змогла б отримати насолоду від трання себе рукояткою ножа, але використання руки Зейда для цього додає рівень задоволення, який я б не змогла знайти сама. Зі мною відбувається щось, що я не можу пояснити, коли я бачу, як його кров тече по наших руках, а не по моїй. Окей, так, я оголошую перерву на поблювати. Під час цього дійства вона над ним знущається, типу, ну що, тобі не подобається, що ти не можеш мене торкатись? І через її думки ми бачимо, що вона насолоджується тим, що йому не подобаються її під'їбки, але вона також знає, що він нічого не може з цим зробити, щоб її зупинити, тому що він же не хоче поглиблювати її травму. Тобто тепер в нас вона робить щось, що йому некомфортно і від цього кайфує. Хочу наголосити, щоб не складалось якихось хибних вражень, це зовсім не про БДСМ, кінки і так далі, бо вони обидва пропускають тут ключовий момент згоди. Робити щось, знаючи, що партнерові це не подобається, це треш, гарбуз і взагалі фу. Це все одно, що я вдарю свого чоловіка, знаючи, що він мені не заліпить у відповідь. Це не має так працювати. Трохи знову відволічемось, видихнемо і поговоримо про прозу. В цій книзі її якось заклинило на виразі кивати головою. І завжди це киваю своєю головою. Ще гірше, коли киває його головою. Ну, типу, це абсолютно непотрібне пояснення. Не сракою ж. Але в нас є саме цей вираз десь 30 разів. І це жахливо. Далі. Вони приходять в клуб. Купа людей в масках, всі по різним кімнатам, можна дивитися, як хтось с**ться. Миша в масці підбирається до Ксав'єра для того, щоб його заманити і вкрасти. І тут мене розірвало знову. Зейд може й Аїд, але темний бог ніколи не вклонявся нікому, крім своєї жінки. Поначитаються всіляких Скарлетт Сенклер, а потім несуть отаку ху**ю про Аїда і Персефону.
але то вже не важливо. Ксав'єр заводить її в якусь кімнату, все ще її не впізнавши, але коли він розуміє, хто вона, він натискає на якусь кнопку, і двері зачиняються на замок. Вона з Кобелем про це не знала, тому що вони трошки тормоза. І от вона лякається, що Ксав'єр затягне її назад в те темне місце, з якого вона вибиралась тижнями. Тижнями, люди! Ксав'єр на неї нападає і майже встигає її зґвалтувати, але в останній момент валюється Кобель, щоб все вирішити. Вона в такому шоці, що я не пам'ятаю, як він нас звідти витяг. Я не пам'ятаю 3-годинний політ додому. Я взагалі нічого не пам'ятаю, крім ваги Ксав'єра на мені, брязкоту його пряжки, що дзвенить у моїй голові. Ну, правильно, то що ідея піти на місію і поставити себе в таку небезпеку в компанії твого гвалтівника своєю тупістю може позмагатись хіба що з твоєю закоханістю в Зейда. Хвилинка просто дебільних цитат від Кобеля. Без тебе я розіб'юсь, але з тобою я непереможний. Без тебе я сумний, а з тобою я веселий. Діставшись додому, вона хоче побути сама, тому що вона знову травмована, але Кобель починає на неї волати, що нікуди він не піде, хапає її за волосся, кидається драмою, типу, просити мене не торкатись тебе, це як просити вирізати моє довбане серце. Ну, що я можу сказати на це? Ну, хіба бути тобою. Розумієте, просто цей час в неї флешбеки зґвалтувань, а він такий, ти думаєш про них, коли я торкаюся тебе? Він мене так бісить, це просто нестерпно. Він доводить своїм цим воланням, хапанням і т.д. до того, що вона вихоплює в нього пістолет і наставляє на нього. Тому що по-іншому до нього не доходить. Між ними відбувається наступна неперевершена розмова. То ти ж нічим не відрізняєшся. Ти брав мене силою раніше, пам'ятаєш? Забирав у мене, крав у мене. Що робить тебе не таким, як вони, га? Мої очі горять від сліз. І за декілька секунд вони проливаються, стікаючи по моїх щоках. Ці спогади не дають тобі спати вночі? Питає він тихим голосом. Вони мучать тебе. Він щирить зуби, власний гнів спалахує в його очах. Ти вважаєш мій дотик чимось іншим, ніж довбаним божим подарунком? Ой, ке. Я, мабуть, не буду коментувати це і знову пояснювати одне й те саме. Слово за слово, він вмовляє її сісти до нього спиною, щоб він її пообіймав. Але, звісно ж, сидіти просто ніхто не буде, тому одразу починається чергова еротична діч. З хайлайтів. Він вимазує живу троянду в її збудженні, як тут це названо, і змушує її сувати в неї пальці, ніби в свою таємну кімнату. Виходить, що приходували троянду, окей, добре. Мені здається, мої яєчники вибухають. В останній раз, молю, киньте хтось в неї підручником з біології. Повзи до мене, наказує він. Його голос грубий, як лава, але спокусливий, як пряний віскі, який він п'є. Покажи мені, яка ти гарна, коли благаєш на колінах про мій чоловік. Класний підхід, чувак, враховуючи, що вона недавно пережила, але окей, її це не бентежить. Вона може бути однією з тих жертв, яких тягне на проживання їх травми тільки в контрольованих умовах, але непогано було б це прояснити перш ніж експериментувати. Але я щось сумніваюсь, що Карлтон настільки глибоко про це задумувалась. Я хочу бути такою ж сильною, як Зейд. Людина, яка зустрічала смерть з посмішкою на обличчі, не незліченну кількість разів, щоб розвернутись і зробити це знову, знову і знову. Я думаю, що на її місці він би просто зламався на другий день, як маленька с**. Між тим, задіяння крові в їх розвагах також увійшло в чат, і я просто... їла. Звір і Бог сплелися в ньому, утворивши щось абсолютно неприродне. І я розумію, що мені ніколи не потрібно було боятися його дотику. Мене осквернили люди, а Зейд ніколи не був людиною. У Карлтон якась абсолютно нездорова фіксація на тому, щоб зводити Кобеля у статус Бога, а їх відносини прирівнювати до релігійного експіріенсу. Ну і також пояснювати те, що все ок тепер, тому що він не людина, а Бог, і тому її не бентежить з ним гратися з кров'ю, не бентежить з ним... Це якийсь апогей апофеозу, просто як каже моя мама. Зараз зовсім буде розрив. Тримаємо в голові при цьому, що її збирались продати як секс-іграшку. Для мене ти виглядаєш такою гарною шкодрою. Ти моя шкодра.
Сандра, ти для мене все і з кожним днем стаєш набагато більшим. Я володію кожною довбаною частиною тебе, Аделіно. Я міг би кінчити, просто думаючи, як твоя кров криває ніч. Замість тисячі слів. Знову проходить якийсь час, поки наша парочка готувалась до великої розправи над полоненими, і між тим їх катувала Сібі. І тут вказано, що вона виявилась майстринею не лише фізичних тортур, а й психологічних. Вона викликала в них бажання померти, навіть не торкаючись їх. Прям як ця книга зі мною. Миша нарешті готова до грандіозного фіналу. Вона хоче влаштувати для полонених таке саме полювання, як вони влаштовували для дівчат. Синдром самозванця – те, з чим час від часу стикаються багато авторів. Коли ми досягаємо чогось, що ми ніколи не вважали можливим, речей, про які ми тільки мріяли, часто це найважчі моменти, з якими доводиться боротися. Чи заслуговую я цього? Це схоже на те, як зараз виглядають Франческа, Ксав'є і Рокко. Вони дивляться на межу дерев перед Парсонсом, почуваючи себе самозванцями у власному житті. Замість того, щоб не приймати свої досягнення, вони не можуть прийняти свою долю. В мене тільки одне слово. Що? Як бачите, вона дуже любить ці екстра ускладнені, лабіринтні порівняння, які по фінішу не мають сенсу. А також з перспективи Миші в нас є те, що вони, мабуть, думають в цей момент. Невже я справді такий жахливий, такий злий, що заслуговую того, щоб на мене полювали, як на довбану тварину? Я тобі обіцяю, зайчику. В них навіть приблизно не такі думки. Люди типу них до останнього впевнені, що вони не заслужують нічого поганого, тому що в них немає розуміння наслідків, провини. Вони думають, що вони вище цього. Тож все ось це псевдопоетичне розмазування гімна на півсторінки можна було спокійно вирізати, тому що воно все мимо каси. Під час полювання Сібі, вона і Кобель обирають по одній жертві. Миша полює на Ксав'єра, примудряється його підстрелити, і до неї приєднується Кобель, який вже розправився зі своєю жертвою. Поки Ксав'єр стікає кров'ю на землі, Кобель починає сувати руки, куди ви можете собі здогадатись, при цьому глузує з Ксав'єра. Чи знаєш ти, що коли ти обкрадав її, вона думала лише про мене? Вона звала Бога? Ксав'єр каже так. Добре, це значить, що вона звала мене. І ще пізніше. Так, крихітко, покажи йому, кому ти насправді молишся. Миша радісно кичає, а потім добиває Ксав'єра. Там теж не дуже сходиться все по реалістичності, в плані людського тіла, анатомії, поранень і так далі. Але я вже не можу просто чіплятись до кожної дрібниці. Ми все ж таки всі не молодішаємо. Тож давайте до чергового нудотного моменту, де він застає її біля дзеркала. Вона типу дивиться на свої шрами, які залишив Ксав'єр. Кобель розбиває дзеркало і починає різати її поверх цих шрамів для того, щоб вона боялась його і щоб шрами належали йому. При цьому, чи здається тобі щось трагічним у тому, як я тебе кохаю? Запитую я, торкаючись губами її щелепи. Так, схлипує вона, але тільки тому, що колись це закінчиться. Вдумайтесь, що хтось неіронічно це написав, думаючи, що це хороша ідея. Мене засліплює потреба увійти в неї так глибоко, що вийду з іншого кінця. Щось мені раптово захотілося шашликів. Я загартована сталь, можна кришити діаманти. У мене є спокуса оголосити цю цитату переможцем топу всертих цитат, але в цій книзі їх стільки, що конкуренція просто люта. Зникнення Ксав'єра оголосили в національних новинах. І Кобель вирішує радикально справитись з цією проблемою, тому що він хакнув національне телебачення і починає толкати промову про те, що Ксав'єр був збочинцем, поганий такий фу-фу-фу, тому я його вбив, і що, типу, всі інші, ви маєте мене боятись, тому що я за вами прийду. Він, звісно, що в масці, і за цією всією промовою спостерігає Миша. На цьому етапі в мене вже явно
мене закінчувалася енергія зовсім, тому що я тут до цього написала в сценарії просто прокричатись з того, який він клоун. Але я вже не знаю, якщо чесно, який в цьому сенс. Anyway, вона завелась, тому що він взяв провину на себе. І я не бачу це як велику жертву, і тому не бачу в цьому сенсу, тому що йому буквально за це нічого не буде. І от вона чекає його додому, щоб йому віддячити. Він приходить після опівночі, а вона вже вся на нервах. Доведеться відкласти солодкі ігри з кров'ю, тому що заходить розмова за Ріо, і вона нарешті зізнається, що не хоче, щоб Кобель його вбивав, тому що їй його шкода. Той погоджується, вона дивується, і тут в нього прориває. Я не маю ніякого контролю, коли справа стосується тебе. Я втратив його, коли побачив тебе у тій книжковій крамниці, і так і не повернув. Ти думаєш, що я себе контролював, коли переслідував тебе? Коли пив з твого тіла, незважаючи на твої крики? Як ти думаєш, я... себе контролюю зараз? То ти визначись, пупсик, в тебе нема контролю, чи як ти раніше казав, ти обрав це робити. Сам бідний заплутався в своєму ж п***ді, що, в принципі, нормальна історія для арбузерів, вони в моменті казатимуть будь-що. Навіть якщо це повністю протилежно, тому що вони казали 3 дні тому. Зацініть цю ще одну філософську думку. Не можна розпоряджатись владою, коли в тебе немає над нею контролю. Не можна тратити гроші, коли в тебе їх нема. Не можна стерти цю учу книгу з людської історії, тому що ще не винайшли машину часу. А дуже, дуже шкода. Знову починаються секс-розваги. Я не забула, який лякаючий взейда. Ми це вже обговорювали в мене в телеграм-каналі, але я досі так і не дійшла до одного висновку щодо розмірів його. Тому що, ну, я уявляю собі це десь так. Тут вона знімає труси, при цьому відмічаючи, що нема сексуальних способів це зробити. Якщо вона навіть труси не може сексуально зняти, то я собі не можу уявити, яка там незграбна качечка, тому що, ну, на мою думку, це одна з простіших речей, які можна зробити сексуально. Диявол і Бог – дві протилежні сили, що утворюють одну суперечливу істоту. Бачите, як все в житті відносно? Для когось Кобель – це і диявол, і Бог. Для мене він просто недолугий чорт. Вона його прив'язує до ліжка, точніше приковує наручниками. І йому це не те, щоб сильно подобається. Як моєму Бончикові не подобається це відео. Так, я т***тиму тебе, поки кожна твоя кістка не зламається піді мною. Знову класні погрози людині, яка все пережила. Те, що пережила Миша, я чесно сказала це в останній раз. Далі він каже, відімкни наручники. Вона така, не хочу. А потім він їй заявляє, або ти це обереш, або я сам визволюсь. Тобто він каже, що в мене є тільки ілюзія вибору. Який довбаний джентльмен. Це, в принципі, підсумовує всі їх відносини, коли в них секс став типу по згоді, тому що якби тоді вона не зламалась, він, мабуть, просто зачинив би її в підвалі і продовжив би гвалтувати. Вона його відпускає, він її гаряче бере. Цей момент вона ще ніколи не казала йому про своє кохання, і от щоб довести йому, як сильно вона його цінує і все таке, вона хоче, щоб він вирізав на ній таку саму троянду, як у нього. І він береться за справу прямо під час сексу. Дивись на мене, Аделіно. Я хочу, щоб ти дивилась, поки я таврую тебе, як свою власність. Це писос, шановні. Я не знаю, що ще сказати. У мене переривається подих, коли його член торкається тієї точки всередині мене. Якої тієї точки? Легенів? Мене добиває, коли жінки самі не розуміють, як працює їх тіло. Тому що з описаного ніякої хорошої точки він не може дістати зі своїм ось цим півметровим карасем. В якийсь момент він її притискає ножа до горла. Я так легко можу тебе зарізати, і чим сильніше ти
Стічеш, тим швидше ти стічеш кров'ю. 143 тисячі п'ятизіркових відгуків. Роб зділи щось у датському князівстві. Як бачите, сексом все трагічно, але з сюжетом не набагато краще. Їм залишилось перемогти фінального боса, Клер, але до неї навіть в кобиля нема доступу, тому що вона сховалась на своєму приватному острові і не хоче звідти виповзати. От вони чекають якихось змін або двіжу, і якось посеред ночі кобель жаліється Джею на те, що надто все це підозріло, Клер зовсім нічого не робить, і якось дуже довго не давала про себе знати. І тут на нього нападає осознання, що Клер може націлитись на батьків миші. На що Джей йому каже: ти ж не думаєш, що Клер з ними щось може зробити? Ви зараз жартуєте наді мною чи що? Ви мені хочете сказати, що нікому за весь цей час це не прийшло в голову? І при цьому ми маємо вірити, що він один з найрозумніших і найкрутіших кінців на планеті. Правильно? Я не знаю. І що б ви думали, саме в цю ніч, коли до нього дійшло, навіть не так, година в годину майже, коли до нього дійшло, Клер відправила людей вкрасти батьків миші. Джей перевіряє камери і каже, що півгодини тому хтось вдерся в будинок батьків миші. Мене зараз підло сяде мікрофон. Так от, ми зупинились на тому, що вся компанія відправляється на порятунок батьків Аделіни. Коли ми проїхали 10 хвилин, чоловік які витягли батьків Едді з дому. Питання, що вони робили в будинку 40 хвилин? В нас же було згадано, що Джей перевіряв камери, і там півгодини тому хтось вломився в будинок. І виходить, що разом з цьома 10 хвилинами пройшло 40. Я за 40 хвилин можу сходити в душ і нафарбуватись повністю. Вони що там робили з тими батьками? Тим не менш, поки вони їдуть, Джей з дрона чи обстрілює цю машину, чи ще щось. Коротше, вони розвертаються і їдуть назад в будинок, типу чекати нашу компанію. Прибувши на місце, Миша з Кобелем вступають в бій. Моє серце колотиться від адреналіну. Він ніби морфін, що проноситься по моїх венах, даючи мені кайф, який наркотики ніколи не зможуть повторити. Тобто це як наркотик, який ніколи не відчуватиметься як наркотик. Ясно? І також, куди ж без хтивості. Я хочу повалити її на землю і хати в калюжі крові. Тим часом її батьки знаходяться в смертельно небезпечній ситуації, а у нього, як завжди, в голові тільки одне. Залітають вони в кімнату, де злі дядьки утримують батьків миші, і тут мені дуже сподобалось абсолютно кежуал згадування батька миші по імені, його звати Уільям. Я можу помилятись, але це ледь не перший раз, коли за дві книги згадується, що в неї взагалі є батько. Всю дорогу, коли вони туди їхали, і коли вони обговорювали батьків миші, я сиділа і думала, щось наче я не пам'ятаю, щоб в неї взагалі був татко. Але ось виявляється, що він є, і нам просто забули про нього розказати. Ну, добре. Закінчується потасовка тим, що мати миші підстрелили, і вся компашка панічно загружається в машину і їде до лікаря. В машині дуже напружена атмосфера, тому що батько миші, грубо кажучи, в істериці, і він починає відчитувати миші за те, що вона зв'язалась зі злочинцями, і що взагалі це через мишу підстрелили мати, тому що це коли миша з якимось чуваком боролась, в нього вистрелив пістолет, і пуля потрапила в матір. Кобель не витримує, закриває йому рота, і от нарешті вони приїхали туди ж, де мишу утримували, коли тільки її звільнили з полону. І в неї бешкетує ПТСР. Флешбеки того, як я прокинулась у саморобній лікарні, як старий чоловік із блідо-блакитними очима та божевільною посмішкою під своїми густими вусами схилявся наді мною, просячи мене піти з ним. Моє серце шалено б'ється, і таке відчуття, ніби воно тріщить у моїй грудній клітці від сили ударів. Тобто вигляд лікарні в тебе викликає флешбеки, а коли кобель тебе ріже її одночасно, це ок. Питань нема. Проходить якийсь час, декілька днів чи щось таке, матір трохи вже підлатали і відправили додому лікуватись. А Миша в паніці, тому що батько не дозволяє їй побачитись з матір'ю. Бо батько вирішив, що
і така потрібна донька, через яку нас ледь не вбили. От, через це вона сама сумнівається в тому, чи варто їй возитись з таким мутним чортом. І вона каже кобилю, що, мабуть, тобі поки що треба піти. В нього, звісно, що тут же починаються психи. Він каже, я не вірю, що ти цього хочеш. Думаєш, я повірю в цю брехню? Ніби я маю хоч унцію невпевненості в собі. Він все ж таки йде, але вона дуже швидко передумує і біжить за ним в ліс, тому що він на якийсь туди попхався. Коли вона наближається, він хапає її за горло і буквально вліпляє її об дерево і душить так, що в неї починає темніти в очах. Відпустивши її подихати, він її змушує називати його по імені. Вона каже «Зейд», але йому то не подобається. Він каже «Ти знаєш, що в мене два імені?» І вона нарешті називає його «Бог». Мені хотілося б знати, Бог чого він. Самозакоханих ви... Ну, можу ще в це повірити. Після цього він прив'язує її за шию ременем до дерева і їдить її гілкою, вибиваючи з неї ось цю шедевральну репліку. «Я молилась, що ніколи не віддам тобі своє серце, але ти завжди був Богом, і я не розуміла, що мої молитви йшли прямо тобі в руки. І все ж вони завжди залишались без відповіді. І я, чесно, вже не знаю, що це навіть має значити. Я так сильно загубилась, гірше, ніж миша в лісі». Суть всієї цієї сцени типу в тому, що вона має кровоточити для того, щоб показати йому, як сильно вона його кохає. Що теж викликає в мене мільйон питань і претензій, але на цьому етапі вже немає сенсу це все пояснювати. Я думаю, ви і так все самі розумієте. Далі він кусає її настільки сильно, що в неї йде кров. І ви уявіть собі на секунду, як сильно треба вкусити, щоб у людини пішла кров. Це ж він не вампір, в нього немає якихось там заточених ікол, людські зуби. Там має така бути сила укусу, що можна вирубити від болю, мені здається. І те, що відбувається далі, може хто зустрічав у прозі вираз, типу майже втратити свідомість від гніву. В мене була така реакція, без жартів, тому що він каже, якби ти була вагітна моєю дитиною, ти б залишилась? В цьому шматку тексту чітко описано, вона навіть це озвучує, що вона зараз не хоче дітей, може одного дня, але не зараз. Проте, він в своєму стилі продовжує питати одне те саме знову і знову, і навіть натякає, що він видалив їй спіраль, поки вона спала. Так, я зараз зберусь, бо в мене знову підступає бешенство. Вона нарешті здається і киває, типу, що вона залишилась би, тому що він достойний кохання. Він не достойний того, щоб навіть його швидко присипити. Про що ти зараз? І мене вимкнуло остаточно, що після цього він все одно займається з нею сексом, вона все ще прив'язана за шию до дерева, думає, що в неї немає контрацептивів, і він в неї к***ає. Я вам клянусь, що якби зі мною чоловік якийсь таке зробив, то я б потім сиділа за вбивство. Тільки після сексу він каже, що насправді не витягав її спіраль і обманув її, тому що мені потрібно було переконатися, що ти на всі 100% у цьому зі мною. Дитина – це єдине, що може назавжди пов'язати твоє життя з моїм. Принаймні, юридично. Вибачте, якщо після цього людині досі подобається кобель, то найкультурніше, що я можу сказати, це те, що нам з такою людиною точно не по дорозі. Це просто вже не те, що ні в які ворота не лізе, це ворота знесло нахуй. І раптом вас ще не душить лють так само, як мене. Ось вам наостанок. Коли я тебе запліднюю, ти про це знатимеш, обіцяє він, хоча це звучить як ще одна погроза. Ти дивитимешся, як я особисто витягатиму спіраль з тебе. Тут він знову заплутався. Не плутай мою відсутність контролю зі слабкістю. Кожен раз, коли я робив тобі боляче, я робив це навмисно. Навмисно, не навмисно. Хтось зовсім забрехався. Між тим, вони придумують план, як виманити Клер з її острова. Вони знаходять двох її бізнес-партнерів, беруть їх в полон і кажуть їм, що вони мають подзвонити Клер і сказати, щоб вона приїхала, тому що ці два тіпи, типу, схопили мишу і кобеля. Вона якось в це вірить, тому що вони там скидають її фотки чи щось таке. Поки вони чекають її появи, звісно, що можна всунути ще одну болючу для мене. Принаймні, секс-сцену, де вони їбуть
на краю скелі, і мені в цей час хотілося лише одного, щоб вони от разом впали і вмерли. І це був би справжній хеппі-енд. Проте нам не пощастило, вони вижили, Клер приїздить і заряджається якийсь повний треш. Тут я просто вже декілька цитат писала одна за одною. Давайте так швиденько пройдемось. В неї весь уряд під каблуком. Я постійно про це думала, коли це читала. Якби в неї це справді так було, що от є це товариство, яке управляє урядом, і вони можуть розпоряджатись всіма ресурсами, то не було б в нас цього сюжету. Кобиля з мишею давно вже якісь секретні агенції замочили тихенько, і все. Весь цей час ці ідіоти літають на приватних літаках, лазять по якихось лікарнях, тобто це не те, що Кобель дуже сильно ховається. І якщо в неї був би доступ до всіх ресурсів, нікого з кобилячої організації вже не існувало. Тобто все це повна маячня. Також у нас є з точки зору миші опис реакції Клер на кобиля. Ну, принаймні, те, що миша думає, відбувається в голові у Клер. Здається, що її жіночі органи не більш не проникні для Зейда, ніж в будь-якої іншої живої жінки. Якби їй випала можливість, вона б із задоволенням його перш ніж встромити йому ножа в горло. Я швидше власноруч встромлю собі ножа в горло, ніж гляну на кобиля в такому ключі. Дякую. Тож не треба тут, будь ласка, генералізувати і говорити за всіх жінок. Окей? Нам підвезли найтупіший плот-твіст, який я бачила за останні декілька років. Клер каже, окей, чого ми взагалі сваримось? Нам нікому це на руку не йде. Давайте жить дружно. Вона пропонує, що вона покладе кінець всій торгівлі людьми у світі. Але Кобель тоді має допомогти їй взяти контроль над людством. Карлтон не придумала конкретний план, тому вивалила якусь діч по типу забрати в них свободу волі. Словами миші, перетворити їх на зомбі. Ну і так не пояснюється, яким чином. Все так розмивчато, що мені потрібні окуляри. Коротше, залишаємо цю єрі. Закінчується тим, що миша перерізає Клер горлянку, а Кобель кидає її тіло в полум'я, яке розвелось на вулиці, тому що в них підірвались якісь бімби, які вбили охоронців Клер і нікого більше. Вона прийшла сюди твердо вірячи, що зможе підкорити світ, якщо тільки дасть Зейду єдину річ, над якою він так старанно працював. Хіба вона не знає? Зейд – Бог. І єдиний, хто підкорить цей світ – це він. Я ніколи ще в житті не бачила, щоб в авторки був настільки нестримний стояк на персонажа, якого вона сама собі придумала. Є якась грань між тим, щоб просто любити свого персонажа, і тим, що це вже клініка. Я не здивуюся, якщо в Карлтон вдома є окрема кімната, де алтар Зейда і сердечки всюди намальовані. Через якийсь час, може там знову декілька днів, вся двіжуха вже вляглась, і ось миша з Даєю дивляться по телеку, як Кобель знову перериває трансляцію зі своїми мотиваційними промовами. Він викрив тіньовий уряд і його контроль над торгівлею людьми, крадіжкою дітей і жінок і продажем їх для хворих людей. За 10 хвилин, які він говорив, він дав світові надію, що секс-торгівля повільно почне вмирати. Не те, що країні, світові дав надію. Це друге пришестя, люди. Свою промову він закінчує словами: «Один за одним я винищу шкідників в суспільстві, і тільки тоді ми знайдемо мир. Я Зет, і я спостерігаю. І настане на землі рай під милосердним керівництвом Бога нашого Спасителя Кобеля. Амінь. Тьху на тебе, чортяко, Господи, фу». Миша питає в Даї, чи думає вона, що тіньовий уряд все ще має існувати, на що та відповідає. Звичайно, я вважаю, що хтось обов'язково має керувати урядом. Зібрались дві ідіотки позатирати за політику. Уряд існує вже для того, щоб керувати суспільством. Якщо вам треба додатковий уряд, щоб керувати урядом, то чому б вам не зробити уряд, щоб керував урядом, який керує урядом? Як далеко ми зайдемо? Що це за
рекурсія. І далі книга якось дивно, раптово обривається, тому що Миша, здається, зі своєю мамою зустрічається в будинку, а потім до них заходить якийсь незнайомий Кент на ім'я Крейвен. Тут залітає Сібі і виявляється, що вони знайомі якимось чином, і вони на такому шокованому моменті закінчують. А пізніше виявиться, що Сібі з ним кудись втекла, нікому не сказавши, що він, хто він і взагалі що відбувається. І от ми перестрибуємо в епілог на 3 місяці вперед. У мене тут виникла така довга пауза, тому що я намагаюсь зібратись з думками, закінчити вже цей епілог. Там просто теж дуже все зараз важко буде. Але нічого, борітесь і поборете. Давайте закінчувати. Коротше, Миша з Кобелем в ліжку. Кобель не спить, а Миша неспокійно спить, тому що їй сниться черговий нічний жах. І ось Кобель вирішує проблему дуже просто. Він починає її гвалтувати. Коли їй, скоріше за все, сниться жах про те, як її гвалтують. Ну який же кайф! І так, я кажу саме гвалтувати, тому що вона в цей момент непритомна і питання згоди стає тут дуже заплутаним. Навіть в довгих стосунках займатися сексом з непритомним партнером – це не ок, якщо тільки ви не обговорювали це до цього. Ну і звісно, що знаючи Кобеля, вони навряд чи мали цю розмову, тож я саме так це і називаю. В якийсь момент без зайвих питань починається анал. Зі сцени ясно, що це перший її раз, і все попереднє обговорення зводиться до: чекай, я не впевнена, що варто це робити. Твоє тіло було зроблено для мене, тому будь хорошою дівчинкою і терпи. Що там нам казали, що в них тепер все по згоді, да? Ясно. Я знову трошки відволічусь, тому що мені здається, ця тема дуже важливою, але згода – це не одноразова якась акція, і якщо ви навіть в стосунках, і якщо у вас був до цього секс, то згода може бути забрана або віддана в будь-який з моментів. Тобто, якщо в них до цього був секс по згоді, це не означає, що те, що відбувається зараз, це по згоді. Це не зовсім норм. Те, що вона просто цьому піддається, це вже інша історія. Але факт залишається фактом. Він робить з нею акт, якого вони ніколи не робили. Вона не впевнена, вона висловлює занепокоєння, і вона не те, щоб готова, а він все, що їй каже, терпи. Факт того, що жінка отаке написала, і вона відкрито заявляє, що вона любить цього персонажа, розбиває мені серце, чесно. Так от, відбувається в них анал, їй, звісно, що страшно подобається. Після цього дійства він дає їй троянду, з якої випадає каблучка. Він навіть не опустився до того, щоб поставити їй питання. Вона просто розглядає каблучку, а потім така: ти робиш мені пропозицію тому, що кохаєш, чи тому, що я подарувала тобі анал? Чи не в цьому вічне питання? Якщо серйозно, то я з одного боку крінжанула, а з іншого вже подумала, а що ще можна було очікувати від цієї книги? Добре, що вона хоча б про пердьош не пожартувала в цей момент. На цій щасливій ноті закінчується остаточно книга. Будуть вони жити довго і щасливо, а ми з вами, дівчата, можемо лише мріяти, щоб нас постійно бив і гвалтував наш особистий Бог. Швидко підбиваючи підсумки, хоча я не думаю, що тут дуже сильно потрібні якісь там висновки чи ще щось, я не побоюсь сказати, що це найгірша, найогидніша і найкривіше написана книга, яку я читала за все своє життя. А я читала крінжу до хуя. І ось це найгірше, що я бачила. Ну, звісно, що вкупі. Тому що бували, можливо, книги, які там зовсім погано написані, бували книги, які зовсім огидні або зовсім без сюжету. А ось це забирає перемогу комбінації всіх факторів. Отака малята. На цьому, я думаю, будемо закінчувати. Дякую вам дуже сильно за перегляд. Я сподіваюся, вам сподобався огляд. Якщо так, то поставте, будь ласка, вподобайку. Напишіть мені свої думки в коментарях. І побачимось з вами в наступному відео. Всім мяв!